До Дня захисника України в молодіжному центрі «Освіторіум» влаштували благодійний захід «Для тебе – мій захисник». Там зібрали одяг та продукти для військових, що перебувають у зоні операції Об'єднаних сил. Збирати посилки почали ще на початку вересня. За півтора місяці активісти встигли скласти понад 300 коробок подарунків. До привітання захисників долучилися школи області та міста, громадські організації та окремі небайдужі люди. На передову подарунки відвезуть військові Національної гвардії України. Сьогодні ми урочисто передамо це представникам Збройних сил України, які далі доправлять це вже на передову. Ми сподіваємося на те, що хлопці відчують нашу підтримку і будуть розуміти, що вдома їх чекають і вдома про них пам'ятають. Молодіжний центр зібрав бійцям, які знаходяться на лінії передової, зібрали нам подарки, щоб передати на День Защитника Отечества. Ну, наша допомога їх доставити вовремя, щоб вони були раді, що не забувають їх однозначно. Так що, я думаю, ми це доставимо вовремя.